викриття генерал-майора Шайтанова – це повністю операція Служби безпеки України. Контррозвідка отримала первинну інформацію. За результатами було розпочато кримінальне провадження. Під процесуальним керівництвом прокурора був проведений весь необхідний комплекс негласних слідчих розшукових дій. Це лише 4 дні тому, чи 3, ця справа перейшла, так би мовити, в публічну площину. А до цього тривалий час активно працювали з використанням негласних сил і засобів. Тому, можливо, Єгоров попадав в поле зору. Єгоров. Але Шайтанов, на нього вийшла контррозвідка Служби безпеки України.